Чомусь. Моторошно, звичайно. Кашель, стоптосинтева. А, вологий. Ацетилцистеїнтева. Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є. У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій. Якість від Тева. І зверніть увагу на ціну. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Viasat. Ти чому не спиш? Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята. І я погано спала, тому знаю, як тобі допомогти. Спробуй зараз Сонобарбувал Капс. Сонобарбувал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій. Сонобарбувал Капс допоміг виспатися. І Сонобарбувал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала. Сонобарбувал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок. Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють. Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ. Пектолван Плющ. Від кашлю Пектолван Плющ. Ось, Пектолван Плющ. Нам від кашлю Пектолван Плющ. Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ. Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю. Від Фармак. Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск. А проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам. Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості. Тому що ми дбаємо один про одного. Персіл. Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі – мікрофлора у порядку, міцний імунітет. Від Фармак. Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому? Так. Хоч би на лікарняний не загриміти. Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра. Мені подобається рапіра – порошок. А мені – шипучі таблетки – рапіра. Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі. При дорослому кашлі – рапіра. Від Фармак. Лізак, від болю в горлі тільки так. У новому році. Доброго ранку, канал 1 плюс 1 Україна. Все для вас, друзі, полетіли з нами. Сніданок з 1 плюс 1 тільки в ефірі 1 плюс 1 Україна. А ще. Ми знову з вами. В прямому ефірі працюємо. Розповідаємо все важливе на ранок. Самим цікаво подивитися цю програму. Аби ви були готові до нового дня. Сніданок з 1 плюс 1. У будні з 6.30 на 1 плюс 1 Україна. Запрошуємо на кастинг проєкту, який допоміг порозумітися уже сотням родин. Унікальний обмін досвідом, який покращить ваші сімейні стосунки. У мене почалось нове життя. Переходьте за QR-кодом і заповнюйте анкету. Міняю жінку. Новий сезон. Докторе Хаус, у нас для вас чудова новина. Вас зачекались. О, так. На 1 плюс 1 Україна. Найкрутіший день мого життя. Нестерпний геній
Нестерпний? Ви забули, ще гарний та скромний. З власним поглядом на життя. Потім поговоримо про мою невідповідну дисципліну. Та пацієнтів. Ви приречені добре почуватися до кінця життя. Медично-іронічний серіал «Доктор Хаус» з понеділка по четвер о 21.20 на 1+1 Україна. Пацик! Я працюю не можу! Прем'єра. Добрий день вам, дорогесенькі мої! Свати. Абсолютно польська історія. Що вони тут роблять? П'ятковські. А що вони тут роблять? Дорогі мої родичі. У нас говорять «свати». На перший погляд, абсолютно несумісні. І ще кров'янку і смалець, бо нормальні люди не жують траву. Інтелігентні люди не їдять інших істот. Але абсолютно неперевершені. Низько їжі не можна, у нього високий тиск. Так, це добре, поділитися тиском із матрацом. «Свати» – абсолютно польська історія. З 3 лютого, щосуботи, на 1+1 Україна. Іноді ти думаєш, фух, сьогодні я заслужив на це. Тоді замовляй Glovo. Іноді хочеться, щоб вечір не закінчувався. Може, замовимо Glovo? Іноді почуття застають тебе зненацька. Чи ні? Glovo. Везе тобі все. Дивовижні люди, богів і страшних демонів. Що з тобою? Горло болить. Нічого не допомагає. А мені моя мама дає лізак, коли горло болить. Я люблю шоколадний лізак. А ти вже сам свій смак вибирай. Лізак класний, дуже класний. Шоколадка вже притаїлася на поличках. Ага. Шоколад молочний Несквік зі знижкою 45%. Ага. Шукайте цінотижників у Сільпо. Коли в кишечнику не гаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів. Небачені пригоди майбутнього, карколомні фантастичні баталії та заплутані детективні загадки. Завантажи фільми та серіали і дивись навіть без інтернету. «Київстар» тебе. Дивись вдома і будь де. Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють. Пиши в групу. Від кашлю «Пектолван плющ». «Пектолван плющ». Від кашлю «Пектолван плющ». Ось «Пектолван плющ». Нам від кашлю «Пектолван плющ». Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає «Пектолван плющ». «Пектолван плющ» допомагає діткам від кашлю. Від «Фармак». Ти чому не спиш? Стреси, тривоги. За всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята. І я погано спала. Тому знаю, як тобі допомогти. Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій. Сонобарбовал Капс допоміг виспатися. І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала. Сонобарбовал Капс. Міцний сон. Бадьорий ранок. В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами. Але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил-рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила флуацил-рино відновлює дихання. Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить лактіалі. Лактіалі – мікрофлора у порядку, міцний імунітет. Від «Фармак». Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому? Так. Хоч би на лікарняний не загриміти. Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра. Мені подобається рапіра – порошок. А мені – шипучі таблетки – рапіра. Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі. При дорослому кашлі – рапіра. Від «Фармак». Прем'єра. Ми приїхали в особливе місце. Продовження великої експедиції Україною під час війни.
Ми маємо продовжувати жити. Нові виклики. Тут були груди каміння, все було розбите. Нове покоління. Дивлюсь, мама лежить з татом. Біль всередині. Нові технології. Так швидко встрибнули в майбутнє. Країна сильних людей. Очима Дмитра Комарова. У нас є шанс зараз виростити найкраще покоління в історії. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. З 2 лютого. Щоп'ятниці. О 20.30. На 1+1 Україна. Мандрувавши світом цілий рік, зима повернулася і принесла з собою купу неймовірно яскравих, фантастичних, великих історій. Незабутній подарунок до улюблених свят. Це сезон зимової магії на Плюс-Плюс. Бачу історії людей. Бачу проблеми, що тривожать їхні серця. Бачу заплутані долі. І сила моя – допомогти знайти правильний шлях кожному, хто постукає в мої двері. Нові історії. Нова правда. Серіал «Мольфар». Новий сезон. З 19 лютого о 14.15. На 1+1 Україна. Оригінальна прем'єра. Крок перший – побачити, хто переді мною. Крок другий – кожна деталь важлива. Крок третій – розгадати, щоб допомогти. Прем'єра. Серіал «Ловець снів». З 19 лютого о 16.15. Ведучий з унікальним поглядом. Всі зміни починають ось тут. Та високопрофесійні експерти. Наша клініка візьметься за абсолютно безкоштовне обстеження. Продовжать допомагати українцям. От тому я звернувся, щоб ви допомогли у цій справі. І ви – остання наша надія. Нові реальні історії. В практиці проєкту «Говориться країна» такого ще не було. Власні розслідування. Щоб цю вину скрити, вони звалили на того хлопця. Викриття проблем суспільства. Злочини ще прикривають вірою ліцемірство. Та знаходити вихід там, де інші його не бачать. Це просто справа нашої журналістської честі. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 19 лютого о 19.30. Заради своїх поганих грошей загнав у гори вагітну дружину, де вона народила, як собака. Кажуть, гріхи батьків спокутують діти. Ти дитину свою пожалієш. І її спокута... Дитину не чіпайте. ...має конкретну ціну. Де гроші? Я склав заповіт. Вона вступить в права спадкоємця. Варто коштує сотні мільйонів. Весілля якомога швидше. Гроші порівну. Як знайти власний шлях? Я поїду звідси. Знайду справжніх батьків. Коли батькове минуле вимагає розплати. Ідеш, ця дитина. Я знайду. Заради неї він зробить все. Ціна втечі. Прем'єра з 19 лютого о 20.30 на 1+1 Україна. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте Н – відновлення клітин печінки. Поки на сцені йде вистава, ми з вами, друзі, спускаємося, а поки що тренуємося. Ану швидко пити памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп – для щоденної підтримки імунітету. Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому? Так. Хоч би на лікарняний не загриміти. Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра. Мені подобається рапіра – порошок. А мені – шипучі таблетки – рапіра. Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі – один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі. При дорослому кашлі – рапіра. Від Фармак. Неймовірні історії кохання. Запеклий дух українців у боротьбі добра зі злом. Нові українські ексклюзиви на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажуйте у маркетах. Ти чому не спиш? Стій!
Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята. І я погано спала, тому знаю, як тобі допомогти. Спробуй зараз Сонобарбувал Капс. Сонобарбувал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій. Сонобарбувал Капс допоміг виспатися. І Сонобарбувал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала. Сонобарбувал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок. Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск. А проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам. Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі – мікрофлора у порядку, міцний імунітет. Від Фармак. Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак. Сіоскератин. Для здорового на вигляд волосся. Вір у силу кератину. Екстра догляд з високоефективною формулою до 80% зменшення ламкості волосся та відчутна гладкість. Кератиновий догляд від СЙОС. Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють. Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ. Пектолван Плющ. Від кашлю Пектолван Плющ. Ось, Пектолван Плющ. Нам від кашлю Пектолван Плющ. Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ. Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю. Від Фармак. Бачу історії людей. Бачу проблеми, що тривожать їхні серця. Бачу заплутані долі. І сила моя допомогти знайти правильний шлях кожному, хто постукає в мої двері. Нові історії. Нова правда. Серіал «Мольфар». Новий сезон. З 19 лютого о 14:15 на 1+1 Україна. Ведучий з унікальним поглядом. Всі зміни починають ось тут. Та високопрофесійні експерти. Наша клініка візьметься за абсолютно безкоштовне обстеження. Продовжать допомагати українцям. Тому я звернувся, щоб ви помогли у цій справі. І ви – остання наша надія. Нові реальні історії. В практиці проєкту «Говориться країна» такого ще не було. Власні розслідування. Щоб цю вину скрити, вони звалили на того хлопця. Викриття проблем суспільства. Злочини ще прикривають вірою ліцемірство. Та знаходити вихід там, де інші його не бачать. Це просто справа нашої журналістської честі. Говорить вся країна. З Олексієм Сухановим. Новий сезон. З 19 лютого о 19:30. Заради своїх поганих грошей загнав у гори вагітну дружину, де вона народила як собака. Ряди, будь ласка, Марко. Кажуть, гріхи батьків спокутують діти. Ти дитину свою пожалієш? І її спокута... Дитину не чіпайте. ...має конкретну ціну. Де гроші? Я склав заповіт. Вона вступить в права спадкоємця. Варто коштує 100 мільйонів. Весілля якомога швидше. Гроші порівно. Як знайти власний шлях? Я поїду звідси. Знайду справжніх батьків. Коли батькове минуле вимагає розплати. Іди ж, ця дитина. Я знайду. Заради неї він зробить все.
«Ціна втечі». Прем'єра з 19 лютого о 20:30 на 1+1 Україна. Прем'єра про кожного з нас. 6 історій. Один початок. Коли в наш дім прийшла велика війна. Перші дні. Прем'єра 19 лютого о 22:30 на 1+1 Україна. Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник. Ну що, на старт увага, руш, поїхали! Шоколадка вже притаїлася на поличках. Шоколад молочний Несквік зі знижкою 45%. Шукайте цінотижників у Сільпо. Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль. Так, сходи в аптеку і візьми мені Атоксіл. Саме Атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги стебенуть. Доводиться самому. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Зимова країна відкрита! Ковзай на безкрайній ковзанці. Обіймайся зі сніговиками і Сантою. Перевіряй хоробрість на атракціонах. Лазуй смачненьким на фудкортах. Зимова країна на ВДНГ. Ділись світлом із друзями. Вхід вільний. Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють. Пиши в групу. Від кашлю Пектол Ван Плющ. Пектол Ван Плющ. Від кашлю Пектол Ван Плющ. Ось, Пектол Ван Плющ. Нам від кашлю Пектол Ван Плющ. Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектол Ван Плющ. Пектол Ван Плющ допомагає діткам від кашлю. Від фармак. Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак. Я Ярослава Магучук, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок, відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюся з Рео. Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі – мікрофлора у порядку, міцний імунітет. Від Фармак. Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому? Так. Хоч би на лікарняний не загриміти. Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра. Мені подобається рапіра – порошок. А мені – шипучі таблетки – рапіра. Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі. При дорослому кашлі – рапіра. Від Фармак.
Ранки з 1 плюс 1 стають ще цікавішими. Вигравайте корисні призи від смачного партнера. З понеділка по п'ятницю уважно дивіться ранкове шоу і стежте за підказками ведучих. Рахуйте вказані елементи і пишіть під відповідним дописом у соціальних мережах. Щоп'ятниці ми обиратимемо серед найуважніших переможців і оголошуватимемо їх на сайті 1 плюс 1. Сніданок з 1 плюс 1 у будні з 6:30 до 9:30 на 1 плюс 1 Україна. Я працюю, не можу. Прем'єра. Добрий день вам, дорогесенькі мої. Свати. Абсолютно польська історія. Гонсур. Що вони тут роблять? Квятковський. А що вони тут роблять? Дорогі мої родичі. У нас говорять свати. На перший погляд, абсолютно несумісні. І ще кров'янку і смалець. Бо нормальні люди не жують траву. Інтелігентні люди не їдять інших істот. Але абсолютно неперевершені. Низько їжі не можна. У нього високий тиск. Так, це добре. Поділитися тиском із матрацом. Свати. Абсолютно польська історія. З 3 лютого. Щосуботи. На 1 плюс 1 Україна. Мандрувавши світом цілий рік, зима повернулася і принесла з собою купу неймовірно яскравих, фантастичних, великих історій. Незабутній подарунок до улюблених свят. Це сезон зимової магії на Плюс-Плюс. Коли ідеальний світ Асьї розсипається вщент, вона має взяти свою долю у власні руки. Якщо ти збрешеш, то я не пробачу. Та приготувати солодку помсту для зрадливого чоловіка. Я люблю їх обох. Невірний, дивись на бігуді. Запрошуємо на кастинг проєкту, який допоміг порозумітися уже сотням родин. Унікальний обмін досвідом, який покращить ваші сімейні стосунки. У мене почалось нове життя. Переходьте за QR-кодом і заповнюйте анкету. Міняю жінку. Новий сезон. Заради своїх поганих грошей загнав у гори вагітну дружину, де вона народила як собака. Ради, будь ласка, Марта. Кажуть, гріхи батьків спокутують діти. Ти дитину свою пожалієш. І її спокута... Дитину не чіпайте. Має конкретну ціну. Де гроші? Я склав заповіт. Вона вступить в права спадкоємця. Варта коштує сотні мільйонів. Весілля якомога швидше. Гроші порівну. Як знайти власний шлях? Я поїду звідси. Знайду справжніх батьків. Коли батькове минуле вимагає розплати. Ідеш, ця дитина. Я знайду. Заради неї він зробить все. Ціна втечі. Прем'єра з 19 лютого о 20:30 на 1 плюс 1 Україна. Кіндратій, це була остання крапля. Ой. Новинка Корвал Таб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвал Таб Експрес. Підтримка серця при стресі. Дивіться далі. Подія року на Балі. Кубок з буйволячих забігів. Такого ви ще не бачили.